Пінтерест. Не можете знайти свої піни у видачі на Пінтерест? Чому? Чому ваших пінів на Пінтерест після того, як ви розмістили їх в своєму аккаунті на певній дошці, ось так, коли ви гортаєте по вашому головному ключовому запиті, вас не видно. Ось в такому переліку ви гортаєте, та себе там, ваших пінів, вірніше, не бачите. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Щоб відповісти на це питання, нагадаю, що таке Пінтерест. Власники кажуть, що це каталог ідей. А ще це пошукова система. І велика пошукова система та видів пошуку тут декілька. Я про це дуже детально пишу в своїй книгі «Перші кроки на Пінтерест», кому потрібно російською, перші шаги, кому цікаво, почитайте. І один із видів пошуку, коли ви працюєте активно по ключовому запиту на своїх дошках, в своєму аккаунті, виставлені пінів регулярно, це SEO-робота. І коли ви працюєте регулярно, це мається щодня, довгий період часу, 3-4 місяці. Наприклад, якщо ви виставили в свій пін або декілька пінів декілька разів в місяць, а от ваші конкуренти виставляють такого ж плана піни по цьому ключовому запиту щодня 3-5 раз на день, то у видачі на перших місцях будете не ви, а ваші конкуренти. Якщо таких людей багато, то зрозуміло, спочатку їх робота йде, їх піни йдуть, а потім будуть уже десь у кінці видачі ваші, якщо ви виставляєте 1-2 піни в місяць. Я так для прикладу утрую, щоб ви мене зрозуміли. Тобто фактично на Pinterest іде результат вашої роботи у видачі. Він дуже схожий, як працює Google. Pinterest дуже схожий. От зверніть увагу, цікаво, кому... Хто працює на Etsy, буде приємно. Дивіться, Amazon на другому місці Etsy. І я беру весільні шпильки в Google Shop, дивлюся у видачі, хто де які сайти. Цікаво, ось перший сайт Brides.com, я ще не заходила, подивлюсь обов'язково після відео. А ось на другому місці йде Etsy.com, навіть не Amazon. Там зверху Amazon, Amazon йде трішки нижче. Тобто для того, щоб ось у пошуку бути на цих місцях, це робота. Це воно так собі, просто так не виходить. Тобто на Pinterest схоже із Google. Якщо ви активно працюєте у видачі за певним напрямком по ключовим словам, то ви будете у видачі. Згадайте, як ви мене знайшли. Знайшли мої відео, можливо, мої статті. Якщо ви знайшли їх по певним ключовим запитам, то це моя робота по цим ключовим запитам. На той момент вона була достатня, щоб показати вам від Google, від YouTube, наприклад, да, що цей там, стаття, відео на даному етапі саме підходяще для вашого ключового запиту, що ви шукаєте, тої інформації. Тобто, якщо ви не бачите себе у видачі, тобто ви зробили дуже мало роботи для того, щоб бути виданим на перших позиціях, середніх позиціях, да, ближчих до топу у видачі на Pinterest. Воно дуже схоже, пошук дуже схожий, так як і з Google. Зверніть увагу, ось ми зараз з вами весільні шпильки для волосся, і я зробила вибірку по відеопінам, щоб вам було краще зрозуміти. Ось подивіться, будь ласка, ми з вами дивимось. А так трапляється у видачі на перших місцях на Pinterest, ось навіть відносно нові піни. Що це ми маємо на увазі? Дивіться, ось тут 1100 реакцій, а тут 5, ось ми з вами дивимося реакцій, тут 4000 реакцій, тут 2000 реакцій. Не можна сказати, що геть зовсім нові піни ніколи не трапляють у видачі, а з невеличкою кількістю реакцій, що в них немає шансів. Тобто ми з вами передивляємося, але дивіться, яку ми маємо з вами статистику. Ось ті піни, які набрали найбільше переглядів, які набрали найбільше реакцій, ось ми з вами гортаємо ось цю видачу. Далі бачимо 4-3 сердечка та менше. Тобто Pinterest зараз ускладнила ось таку аналітичну роботу, да, по чужим роботам, по чужим пінам, і стає більш незрозуміло. Тобто, зверніть увагу, все одно ті піни, ті відео піни, ідея піни, які набрали найбільше всього переглядів, реакцій, збережень на свої дошки, якщо їх люди зберігали, то вони все одно будуть в топ. Тобто, якщо у вас немає у видачі, в топ-видачі, ось по всьому цьому периметру, як кажуть, да, або ви звичайний вибрали, наприклад, перелік пінів, і ви себе не бачите, то це висновок того, що Pinterest не вважає ваші піни
релевантними на цей ключовий запит. Тобто ви будете бовтатись ваші піни в кінці видачі, а в самому кінці. Навіть, можливо, ви навіть їх не знайдете. Тобто Pinterest вважає, що ви зробили недостатньо, щоб бути показаним по цьому ключовому запиту. Чи буває у мене таке? Також буває, особливо, коли є перерви дуже довгі в роботі, коли я не працюю. Тобто, фактично, коли ви працювали там з одним видом ключових запитів, потім переходите на інший, або тільки починаєте працювати. Тобто, все виходить, ви не починаєте з нуля, ви починаєте активно працювати на дошках, створюєте ідеї піни, створюєте стандартні піни з посиланням на ваш інтернет-магазин. І ось так, таким чином працюєте через 2-3 місяці активної роботи. Мається на увазі, як мінімум, щоденна робота, щодня один пін. А краще, якщо це буде по цьому ключовому запиту, у вас декілька відеопінів і декілька стандартних пінів, 3-5 до 10 активна ось така робота на Pinterest. Та ще, якщо ви ці піни будете формувати прямо на Pinterest, а не копіювати їх у себе з сайту, тобто не ділитися ними, не нажимати, наприклад, на Etsy кнопочку «Поділитися», а заходити на Pinterest, робити ідея пін, заходити на Pinterest, робити стандартний пін, додавати фото, відео прямо на Pinterest, чи з свого ноутбуку, чи зі свого смартфону, як вам зручніше. І ось ви тоді себе 100% побачите в видачі. А от на Google, якщо ми з вами поговоримо, то видача найбільш ще жорсткіша. Якщо ти недостатньо зробив роботи, то ти ніколи не будеш на цьому першому листочку у видачі, тебе ніхто ніколи там не знайде. Якщо хочеш там бути, то тобі потрібно або рекламуватися заплатно, або працювати та робити ще більш роботи, щоб бути видимим на цій першій сторінці. І ще що цікаво, якщо ви активно працюєте на Pinterest, якщо у вас гарно пропрацьована дошка, ваш ключовий запит, по ньому регулярно з'являються піни, зверніть увагу, ви коли вносите свій ключовий запит, тут є фото, да, ми зараз передивляємося фото з різних сайтів. І якщо є пропрацьовано добре, то із Pinterest потрапляють ваші піни, да, на цю видачу. Якщо у вас дуже добре пропрацьовані лістинги по цьому напрямку, по цьому ключовому запиту, то навіть ваші лістинги у цій видачі, що я гортаю, да, в Google, можуть теж бути видимими. Так що зверніть на це увагу. Друзі, висновок такий. Не можете знайти свої піни у видачі на Pinterest – це недостатньо роботи по тому ключовому запиту, по якому ви хочете бути видимими на Pinterest. Ось така робота. Ось і ще що цікаво. Якщо ми додаємо, наприклад, ключовий запит, то ми можемо подивитися профілі. То, що я і в попередніх відео наголошувала і підкреслювала, якщо ви хочете, щоб ваш ключовий запит був добре проробленим, то вам і в назві вашого акаунту, і в описі вашого акаунту, і в описі дошок потрібно його додавати. Тобто з вашим головним ключовим запитом по вашому виду товару треба активно працювати повністю по всьому в цілому акаунті, а потім окремо вже працювати з ним в пінах. Друзі, якщо є у вас запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо цікаво, перейдіть, почитайте мої книги. Буду рада з вами поспілкуватися. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!